Планую переводитись на бойового медика, зараз написати самі інструктора. Іменно поранених, що в мене не було. І слава Богу. Так, да, слава Богу. Це так перший бойовий мій виїзд. Прийду моїм землякам привіт мирного неба над головою. І всього самого найкращого. Звісно, потрібні. Волонтери нам багато допомагають. І так само препарати, як... І хіамідік, ні, іменно, препарати, ходцем теж, ну, теплі речі, навіть. Все так само, будівельні матеріали, все за допомогою волонтерів. Все наповняєш, скарби добра життя подателю, прийди вселися нас і очисти нас від усякої скверни. Спасибо, милосердні душі наші, святий Боже. Хай герої та тусі, повертаються усі, а війну і не гаразди, завірюха, віднеси! Україні білих стріх, знову чуть веселий сміх, і ніякої вам вати, тільки справжній білий сніг!